покинуті хати, найближча зупинка транспорту за 5 кілометрів, завіз продуктів раз на тиждень та повна газифікація. Такий вигляд має село Притулівка, що в Кам'янець-Подільському районі. На тиждень, п'ятницю, привозить нам з Дунаєвець хазяйка хліба. Ну, хто що закаже, що там, то вона ще привезе. Я сюди в 66-му році приїхала. Ще було село так, як треба. У кожній хаті було по 3-4 душі дітей, повне село було, і садик був, і школа була, і млин працював. Все з каменю, бо тут це, бачите, тут все з каменю. Тут хати всі з каменю. Тут, отак, як там, де я за лісець я жила в Дунаївському районі, там трудно за каменя було. От. Бо там не, а тут скали, от все горе, то там все каміння. Те здовж все закладено, все з камінням. Річка тут, верби, дерево для людям було туди. Так селилися давно люди коло річки, щоб вода була, і верби росли, дерево було. Коли почало вимирати, як розпались колгосп. Як ви думаєте, якби раніше ще за колгоспу була в молоді можливість виїжджати, повиїжджали би чи лишились би тут? Не могли, бо не давали паспортів. Но все одно вчилися діти всім. То в ПТУ, то в інститутах, то в технікумах давали квартири, і так вже декому дали квартири, там воно вже і лишало. Молодь якась лишилася? Є так, може, зо три хаті, що молодші. Десь таких, що по 50 років. Для молодих таких зовсім нема молодих. Хто, що вони тут будуть робити? А газ у вас тут в хаті? Є газ. Я забула фамілію, що він закупив цей млин, там хазяйство. І за ті гроші, що він закупив, то він нам труби оплатив. А хотіли би колись звідси виїхати? Та й куди я вже поїду в цих роках? 80 років, куди я вже поїду? Вже можу тут доживати віка. А от ці хати всі, що полишені. А хто тут буде? От син, що він тут буде жив? А чим ви займаєтесь? А от чим? Домашнім господарством. Тримаємо корові, та все, а чим тут займатися? Якось так пішло, ніби одна корова, потім дві, потім три, і так більше, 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 більше. А чого іменно корові, то я не знаю, тут ніби бачите таке село. Нема людей, так як ви кажете, є де пасти, там вода є. А є з того якийсь заробіток? Ну який заробіток? Ми нікуди не возимо, там нікому не продаємо, там таке во хтось прийде купить. Та таке во для підтримки. А не хотіли би звідси виїхати? Та ми не думали, це якби наше, ніби сільське. Я не знаю, я навіть не представляю там десь в городі якось щось жити. Ні, ну звісно, людина може адаптуватися будь-де, але це не то, що я там. Це мені подобається робити, а не просто так. Хтось заставив мене.